першу чергу добре, що виграли. І по грі є питання, могли забивати раніше другий гол, і питання б знімали, але хотів би повагу дати команді «Металург». Ми дивилися їхні ігри дуже, вони таблиці не в своєму місці, непогана команда. Завжди в Запоріжжі були гарні футболісти, тому команда гарна, гарно. Добре те, що грають в футбол, не закриваються від оборони, а хочуть грати в футбол, це радує. І з такою командою було приємно грати. А нам треба трішки раніше було забивати, щоб знімати напругу з гри. По-перше, дуже дякуємо нашим Збройним силам за те, що в такий тяжкий для нашої країни час вони надають нам змогу грати в нашу улюблену гру. З приводу гри можу сказати лише одне. Дякую хлопцям за самовіддачу. Не все в них виходило, що ми планували. Але будемо працювати, виправляти помилки, і думаю, що у нас все буде супер.